Представники територіальних громад зібрались у малому залі засідань Бергівської районної ради для того, щоб обговорити шляхи передачі закладів та їх майна до комунальної власності новоутворених територіальних громад. Зараз якраз обговорюється питання про передачу всіх об'єктів соціально-культурного призначення, тобто закладів освіти, медицини, культури із власності районних рад, як бувшого Виноградівської районної ради, тобто це Бергівська районна рада, зараз має у терміновому порядку, як ми зараз могли результатом наради бачимо, у терміновому порядку приймати рішення про передачу прав власності об'єктів, прав засновництва всіх закладів освіти, культури, медицини на низи, тобто на територіальні громади, до територіальних громад. Усі об'єкти медичного, соціального, освітнього та культурного призначення повинні перейти у власність тих громад, на території яких вони розміщені. Це об'єкти освіти, це школи, садочки, позашкільні установи ДЮСШ, це об'єкти освіти, потім об'єкти культури, це бібліотеки, музичні школи і об'єкти медицини, це майно Виноградівської районної лікарні, я говорю про Виноградово, і майно амбулаторії, які входять у структуру центру первинної медицини. Від того, наскільки швидко відбудеться передача майна, залежить як саме функціонування цих установ та закладів, так і забезпеченість заробітними платами їхніх працівників. Ми бачимо, що впираємося у різні правові колізії, де люди працюють в одному ОТГ, але де-факто працюють в іншому ОТГ, а фінансування здійснюється за рахунок більш крупних міських ОТГ. І тому ці питання негайно треба розглядати. На попередніх сесіях всі інші ОТГ передали, наприклад, об'єкти освіти, декілька об'єктів культури, але у Берегівське ОТГ і у Виноградівське ОТГ не передали ще нічого. Але ми надіємося, що на черговій сесії ці матеріали будуть розглянуті. Нараду присвятили перш за все підготовці проєктів рішень, які розглянуть вже на черговій сесії Бергівської районної ради.